Щоб підтримати своїх побратимів, вони взялися рахувати військових. На Прикарпатті активісти правого сектору облаштували низку блокпостів. Кажуть, спостерігають за переміщенням військової техніки, аби та не рушила у напрямку Мукачево. Їх завдання просто вести спостереження, чи не переміщаються якісь незрозумілі. Знаємо, що яка там відбувається ситуація, і ми переживаємо за те, щоб через нашу область, принаймні те, що ми можемо забезпечити тут, щоб через нашу область не приїжджали туди на підтримку. Тим людям, яким дали там завдання переслідувати хлопців, ми таким способом їх підтримуємо. За мішками з піском у камуфляжній формі представники правого сектору чатують уже другий день. Поряд – правоохоронці. Та до такого сусідства дуківці претензій не мають. З бійцями міліції приїхали вчора, вороже до нас ставилися. Тут є три чоловіка з Беркута бувшого. Так нормально. Ніж переночували, нормально все. Та більше ми ж без зброї, без нічого стоїмо, так як є. Не бентежить посилена охорона на в'їздах до Прикарпаття і самих водіїв. Мовляв, час такий непевний. В країні військовий час. Я недавно приїхав з Дніпропетровська, там багато таких блокпостів. Загалом на виїздах із області активісти правого сектору облаштували 13 блокпостів. Скільки часу нестимуть тут варту, наразі не знають. Кажуть, усе залежить від ситуації на Закарпатті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. В Україні триває боротьба з незаконним виловом рибних ресурсів. Для браконьєрів та рибалок-аматорів, що нагрівають руку на рибному промислі, ера пряника скінчилася. Настає час батога. З 9 травня в силу вступили зміни до адміністративного кодексу, зокрема, за збут водних ресурсів. Якщо раніше людина, яка торгувала рибою на якихось торговельних точках, не мала документів, то вона могла сплатити від 3 до 15 неоподаткованих мінімумів. Відповідно, з 9 травня органи правосуддя можуть вже призначати покарання в розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів. Відповідно, це до 1700 гривень. Збільшення штрафів, за словами Олександра Жука, має стимулювати горе рибалок до свідомості та дотримання правил вилову живих ресурсів. На сьогодні ця норма становить 3 кілограми на особу на день. Втім, беручи до уваги кількість риби на прилавках магазинів та інших торгівельних точках, очевидним стає нехтування рибалками та браконьєрами цих норм. Тільки на Дніпропетровщині з початку року було конфісковано понад 4 тонни 185 кілограмів риби. Риба і рибопродукти – це стратегічний об'єкт, стратегічні ресурси. Риба коштує, якщо бачите її на базарі, набагато більше, ніж бензин, наприклад, кілограм риби. Але до сих пір ми не можемо ще навести лад з користуванням водними ресурсами в країні взагалі. За словами фахівців, ціна на рибу, що коливається в межах від 60 до 200 гривень, також грає не на руку закону. Адже бажаючих збагатитися на збуті живого ресурсу, хоч греблю гати. Вартість величезна. І знову ж таки, така вартість риби викликає дуже велику цікавість браконьєрів рибу ловити і в обход всіх лімітів, якихось розрахованих цифр, в обход реалізовувати на базарах. Об'єми незаконного вилову, об'єми продажу цієї риби на базарі дуже величезні. Тобто, тільки якщо брати Дніпропетровську область, ці обсяги десятки тонн. Те, що то вдалося 4 тонни побачити і спіймати на гарячому, це невеличка краплинка. Фахівці закликають любителів риболовства бути свідомими і цінувати стратегічні ресурси України. Якщо ми хочемо йти в Європу, ми повинні дотримуватись якихось визнаних правил. Якщо ти хочеш, щоб все було гарно в країні, лови ці 3 кілограми, от тобі дається 3 кілограми в день. Хоч кожного дня ходи, лови по 3 кілограми. Знову ж таки, це ми стукаємо до свідомості. А ті, хто не хоче бути свідомим, буде отримувати штрафи. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, «Об'єктив», 27 канал. Десять кілометрів від Рівного – село Олександрія. Сотка землі тут давно коштує більше тисячі доларів. Оздоровчий табір джерельця працює понад 2 десятиліття, і його збудували для дітей працівників нині збанкрутілого РЗТА. Вже після того, як виробництво та тракторну згорнули, а цехи почали вирізати на металобрухт, санаторій продовжив працювати. Спочатку завдяки бюджетним програмам з оздоровлення, а нині просто за рахунок власної репутації і потужної відпочинкової бази. До нас батьки привезли дітей, а це говорить про те, що є свої напрацювання і про те, що нас знають,
до нас хочуть їхати. І діти в нас не лише з Рівненської області, діти в нас з Київської області, з Волинської, з Рівненської. Ті діти, які в нас були попередньо, ті діти, які вже приїхали до нас вперше. І ще хочу відмітити той факт, що ми працювали до 12 грудня по державній програмі з оздоровлення дітей пільгових категорій, чорнобильських дітей, маємо напрацювання, мали трохи грошей і завдяки тим коштам ми здешевили вартість путівки в області, і на сьогодні в нас найдешевша путівка в області. Тому всі діти в нас, путівка недорога, але якість оздоровлення залишається досить хорошою. Адже тут десятиліттями працюють люди, які вкладають в оздоровлення діток душу і серце. А в часи скрути і власні гроші в оздоровницю вклали, аби і далі займатися улюбленою справою. Оздоровчий табір «Джерельце» наш вже власний, викупили наші люди, наш колектив, вложили ми сюди гроші. Ви сьогодні бачили, скільки в нас дітей, діти в нас віддихають. Я тут працюю багато років і щороку ми щось нове вдосконалюємо. Діти наші дуже нам вдячні. І ми хочемо, щоб наш заклад не закрили, щоб ми і надалі працювали. Це моя особиста думка. Я думаю, що без влади тут не... Це не відбувається. Приїжджали тут до нас хлопці, якби, я не знаю, як особисто їх прізвище, але якби переді мною їх поставили, я б їх пізнала. І не раз приїжджали. Це, мол, їхнє, і вони хочуть забрати, але ми не віддамо, і ми не здамось. Купляли за свої мозолі, за те, що ми робимо тут по скільки років. Робимо і хочемо, щоб можна подивитися по тих таборах і в нас, яка територія, яке приміщення, яке все, що... Ми душу сюди вкладаємо, щоб він працював, щоб скільки дітей оздоровлюється кожного року. І кожного року проблеми, як весна, то і починають, їдуть, шарпають, нерви портять. З позовом до Рівненського адмінсуду звернулись рівненські міські податківці, а їх підтримали і в прокуратурі, і кілька людей, які назвали себе інвесторами Рівненського тракторного. З цілею уникнення конфліктної ситуації. От до проведення торгів ми зустрічалися з арбітражним керуючим, як кредитора його запрошували на зустріч робочу і надали йому свої заперечення і вимогу щодо зняття цих об'єктів з торгів. Хоча саме цей представник цієї ж міськової податкової тижнем раніше голосував за продаж майна оздоровниці. А вже зараз цей факт заперечує, а самі торги не визнає. За 10 мільйонів ми його продавати не будемо. Ні за 20 і ні за 30. Ми його купили, бо ми хочемо там працювати. А я там працюю, тому що я вклала туди свою душу. І вони також. Ти розумієте? От так от на сьогодні. І я впевнена в тому, що ми все зробили правильно. Є законом на балачі. Я не буду називати прізвища. Тому що він є адміністративний. І ті ребята, які приїжджають до мене на джипах, передайте їм, нехай не приїжджають. Тому що якщо це далі буде продовжуватися, я буду звертатися у відповідні органи. Не з чужими заявами, а зі своїми. Це інтерв'ю було записане за тиждень до судового засідання. Вже тоді директорка дитячого табору відкрито говорила про тиск, який чинять, аби трудовий колектив відмовився від своїх прав на оздоровницю. Сказати однією фразою тут неможливо. І назвати одне прізвище, напевно, це нічого не вирішить. Я можу сказати, що це, напевно, відбувається системно, і я впевнена в тому. Сюди приїздили люди, які називали себе представниками від влади, які називали себе депутатами районної ради, але посвідчень депутатських вони своїх не виказували, не показували. Сюди приїжджали люди, які, ми знаємо, обертаються в кримінальних кругах. І я не можу зрозуміти одного, яким чином одні можуть бути пов'язані з іншими, і чи це компанія одна. А її сліди, розповідає жінка, тягнуться як до будівлі на Майдані Просвіти у Рівному, так і в кримінальні світи. Вочевидь, саме тому контролюючі органи вже готують апеляцію. Судді, бо колектив «Джерельця» своє право працювати у тепер уже своєму комплексі відстояв. Олександр Туз, Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.
Храм непорочного зачаття Діви Марії, що у Буцневі, збудований ще у 18 столітті і вважається пам'яткою архітектури. До цього тут діяв Василіанський монастир. Церква у стилі пізнього бароко була монастирською. Свого часу парохом тут був отець Ізидор Глинський, активний громадський діяч Галичини. Він запросив свого друга Корнила Устияновича, знаного художника, аби той розписав храм. Ікони, фрески та іконостас – його роботи. Відвідував Буцнівську святиню і митрополит Андрей Шептицький. Діяв храм і за часів комуністичного режиму. В цьому храмі також і служив отець Василь Курилас, відомий і знаний як ісповідник віри, який терпів різного роду наруги від комуністичної влади і також неодноразово був в'язнем сталінських таборів. Двері храму у Буцневі відкриті для тих, хто потребує помочі. У 1729 році сюди подарували чудотворну ікону із давньою історією, яка тут почала сльозоточити. Із неї почали витікати, як стверджує отець Євген, справжні людські сльози. Протягом 20 років у цьому храмі зареєстровано понад 60 оздоровлень. Люди приходили до цього храму, тут молилися і залишали свої милиці, свої візки, свої бінти і поверталися до своїх домівок абсолютно здоровими. Навіть і сьогодні дуже багато приїжджає хворих людей. Навіть недавно приїжджала одна жінка і молилася за свою племінницю, яка має 5 років, має рак. У 1739 році чудотворна ікона брала участь у боях під Хотином. Козаки навіть написали про неї пісню. Свого часу ікона була затрачена в часі. Через це про неї мало хто знає, навіть до сьогодні. На свято верховних апостолів Петра і Павла, храму непорочного зачаття Діви Марії, ректор Римського собору Святої Софії отець Марко Семеген, родом із Тернопільщини, подарував мощі священомученика Йосафата Кунцевича. Той був великим проповідником Божого Слова, через що мав багато ворогів та загинув. Зараз його мощі знаходяться у Ватикані. Ці мощі, можна сказати, були повернені. Чому повернені? Тому що я знайшов грамоту ще митрополита Андрея Шептицького, який надав був на цей святий храм мощі цього святого мученика, мученика Йосафата. І за часи радянської влади ці мощі були втрачені, загублені, а можливо і знищені. І сьогодні історична справедливість була відновлена. За останні роки Зелена сцена стала улюбленим місцем відпочинку чернігівців. Щоп'ятниці на Алеї Героїв багатолюдно. Іноді доводиться ховатися від дощу в інше місце, але заходи не відміняються. Чим запам'яталась минула Зелена сцена? На виставковому обладнанні цього разу можна було побачити фотографії чернігівки Ірини Василенко. Усе, що відбувається навколо неї, дівчина знімає на мобільний телефон. Поки висять автопортрети в основному, ну там от мусорників до мертвих птичок, от каких-то близьких людей до букетів цветов, ларьки, остановки, що угодно. Ну, то есть, в принципі, якщо делается тематическая выставка, то там уже подбираются определенные работы. А здесь как бы фотографія без обязательств. Повз столик з виставкою блокнотів не можна було пройти. Сестри Курінські представляли по-своєму унікальні та корисні речі, виготовлені власноруч. Чаще всього, да, конечно, или люди, которые пишут стихи или рисуют, покупают себе или на подарок близким. Либо же вот у меня были заказы, когда уже не знаю, что подарить, человек, у него вроде все есть, тогда покупается какой-то подарок ручной работы, потому что то, что в магазине, он как бы может себе купить, да? А вот какой-то эксклюзив, который делается руками, он всегда приятен и там тепло, как бы, да, заложено тоже. Найменшим відвідувачам Зеленої сцени також було цікаво. Можна і погратись, і чомусь навчитись. Ми робимо з дітьми різні фізичні і хімічні опити, ну, в основному в формі ігор. Це ми надували шарик експериментальним методом, ми содою і уксусом надували шарик. Надувся не дуже, але я думаю, що наступний раз вийде краще. Бажаючи послухати музику, зайняли місця біля сцени. Гурт під назвою «Перше чую» насправді вперше чули в нашому місті. Столичний колектив виконує романтичний байкерський рок і має пряме відношення до байкерів. Я сам байкер, їжджу на мотоциклі, зараз вже навіть в цьому сезоні вже встиг з'їздити і на захід, і на схід, і на південь теж покататися по Україні. І, ну, звичайно,
чим людина живе, те, проте вона і співає. Тому серед наших слухачів багато байкерів, що я сам такий. І взагалі тому я вважаю, що сучасна байкерська культура українська, яка тільки зароджується в такому вигляді, яка вона є зараз, да? Але це справжня козацька культура. Тут тобі кінь, тут тобі вольниця, тут тобі дуже багато часу для того, щоб займатися зовсім конкретними технічними справами. Саме тому я пропоную це як варіант якоїсь такої реабілітації навіть для наших вояків. І багато наших хлопців, які повертаються, теж дають на мотоцикли, їздять, співають. Я думаю, все правильно. Від практикуючих синців голодних бійок Я оберіг холодний погляд. За все життя не ризикну часткою сотою. Гой-гой, люди, познайомте його зі Зольдою. Зелена сцена традиційно завершилась показом кінофільму. Картина победила на 55-м Краковском международном кинофестивале. Фильм отметили в номинации «Лучший документальный фильм национального конкурса». Хотя лента «Дебук. История путешествующих душ» соревновалась одновременно и в международном конкурсе полнометражных документальных фильмов. Создатели картины рассказали, снимать фильм на такую тему было совсем непросто. Вот этот фильм, чем он мне был интересен изначально, что здесь поднимается та тема, которую мы все время, мы не поливаем, мы ее прикапываем, присыпаем, да, то есть этого у нас нет. То есть это прорывается где-то там на каких-то радикальных сайтах, где-то там в каких-то еще ситуациях, но у нас все хорошо, ничего нет. Все евреи, которые представляют течение хасидизма, считают своей обязанностью побывать хотя бы раз в своей жизни на могиле цадика Нахмана, основателя боцлавского хасидизма. Они также считают, что если встретит Новый год Рош-Ха-Шана возле его могилы, то следующий год будет очень счастливым для них. Они приезжают в Умань целыми общинами вместе с детьми. Ну, на самом деле, что мы знаем об этих хасидах? Очень многие отождествляют хасиды, там, израильтяне, евреи. Это одно и то же. И, в общем-то, очень часто звучит, что это просто оккупация вот именно израильтянами, то есть не хасидами, а именно израильская оккупация Умани. Вот. И, ну, мне кажется, очень важно именно вот начать этот разговор. Ежегодно Умань посещает более 20 тысяч хасидов. В связи с этим растет и количество столкновений между хасидами и местными жителями. За хулиганское поведение иногда хасидов депортируют. Именно эти проблемы отражены в картине «Дебук. История странствующих душ». Мы показали то, что мы там увидели. А во-вторых, я думаю, что всегда разговор лучше, чем молчание. Значит, это лучше, если приходит кто-то там и что-то скажет, и все об этом говорят, чем если мы смотрим и не видим ничего. О таких проблемах важно говорить, а не молчать, уверены создатели фильма. Ведь зачастую именно из таких мелких локальных проблем вырастают большие. И только путем диалога можно установить мир в решении любых вопросов, уверены создатели документальной ленты. Многие гости приехали в Одессу специально на фестиваль и стараются не пропускать ни одного показа, делятся они. Приехали, потому что знаем, что здесь фестиваль проходит, приехали посмотреть. Это очень интересно, город преображается, и, по-моему, фестиваль должен жить дальше, и как бы все у него будет хорошо. Мы очень хотели сюда попасть, посмотреть эту красоту. Мы всегда наблюдали по телевизору, мы отдыхаем в Крыжановке, а приехали вот в Одессу специально посмотреть. Прекрасно, празднично. Все на самом деле очень хорошо организовано. Среди гостей фестиваля много тех, кто никак не связан с миром кино. Но несмотря на это, с удовольствием стараются посещать все киносеансы, рассказывают одесситы и гости фестиваля. На «Зенит» сейчас взяла билеты, сейчас посмотрим. Не знаю, вчера была на «Астрогале», очень интересное французское кино. Это тоже французское, мне кажется, они будут похожи. Вчера было на черно-белое, такое очень интересно выполнено. Прекрасное ощущение. Только что смотрели фильм «Лобстер», очень интересный, очень понравился. Был полный зал, еле нашли места. Стараемся, мы работаем на кинофестивале, но стараемся посмотреть все, что возможно, когда есть пауза. Потому что такие фильмы больше нигде не удастся посмотреть. Буду намагатись ходити на всі, вот, до вихідних так точно. Але абсолютно незнайомий із розкладом, з фільмами, які будуть показувати. Ну, наугад буду ходити. В целом же гости кінофорума довольны организацией фестиваля и картинами, представленными на нем. Те же, кто в этом году впервые открыл для себя ОМКФ, рассказывают, в следующем году обязательно снова посетят Одесский кинофорум.
что излишне было нагонять столько техники и столько ресурсов кидать на такую локальную проблему. Это очень такие сложные события, которые связаны с некоторым периодом в истории нашей страны, с длительным периодом истории, где произошло сращение криминального капитала и с милицейским, как хотите, судебным, там, и, можно сказать, и другими элементами, и властью. И вот это все дало такие результаты. Поскольку передел собственности, он влияет на то, что будут конфликты, это так оно и произошло. Это просто проявление всех событий, которые произошли в нашей стране после 1991 года. И оно будет проявляться по-разному в разных городах. И это очень грустно. Сейчас везде точки очаговые в Украине, по всей Украине. Я думаю, к сожалению, что это не последнее. И когда люди выходят из зоны АТО, понюхавшие кровь и с нелегальным каким-то оружием, а недовольных сейчас вся страна, то я думаю, что, к сожалению, эти вещи будут продолжаться. Хотят найти истину или правду, а в итоге получается, что те же методы как бы насилия и людей начинают манипулировать их мнением. Поэтому я думаю, что здесь что-то, ну, как бы, больше того, что как бы нам рассказывают в этой картинке. Ну, уже народ уже немножко, наверное, умный стал и начинает разбираться, что к чему. Конечно, я против всякого насилия вообще. И если человек, ну, не говорит о том, что он хочет навести порядок или дать стране какое-либо, ну, будущее, то методы насилия они не работают. Настолько сложно сейчас вся эта ситуация не только в Мукачево, но и во всей нашей Украине. Я вообще считаю, что эта ситуация, ну, в Украине, это вот ненормально. Просто какие-то разборки, между собойчики какие-то, а о людях, собственно говоря, никто ничего не думает. Я думаю, что процесс движения в Европу должен начинаться снизу. И воспринимаю это как давление снизу на власть. З контрабандою треба прекращати. І такі події будуть дуже часто у нас траплятися. Ця влада, яка прийшла, вона просто перевершує попередню владу і все. Це надзвичайно погано для іміджу України. Як кажуть мої всі колеги, і моя думка, що це бандитські розборки. Вони мають доповідати про це власть і вирішити це питання. Вони вирішують ці всі питання своїми силами. В нашій державі одні бандити уходять, другі приходять. І нічого ніколи ніхто для нас, для рядового, ніхто не зробив. Як можна було до влади поставити генерального прокурора, який був в Януковичу в тій банді? Це винуватися у цьому, знаєте, тільки Порошенко. Плохо, очень плохо. То, що там происходит, это, конечно, ну, ми не можемо нічого поделать, власть я вижу теж, поэтому, как есть, как есть. Ви знаєте, я то чув, но зовсім не знайомий. Ну, это все реально бред. И все. Я считаю, что это все происходит искусственно наигранным путем. Мукачево. Я навіть не знаю, что відбувається. Честно, я сейчас даже не смотрю новости, по большому счету, Пашан. Одно и то же? Мы переживаем за це все. Хвилюємося. И навіть і плачем, переживаємо за нашу Україну. Хочеться, щоб в Україні був мир, злагода, спокій. Нашим дітям, щоб жилося краще. І щоб в Україні все було добре. Я взагалі-то за правий сектор, за те, що якщо держава не може нічого зробити, в тому числі президент, парламент не можуть нічого зробити, то повинні діяти зараз люди. Влада належить народу, народ повинен. Ну, я вважаю, що правий сектор повинен би прийти хоча б до влади якимось частиною, там, якимось відсотком. Ось така моя думка. А цей конфлікт, який зараз триває, як він повинен вирішитися? Він повинен вирішитись мирно. Я ще про це нічого не знаю. Всіх в тюрму посадити, хто в тому винен, і заборонити військові збройні оті тітушки зі зброєю і збройні формування. А добровольчий рух повинні підтримати. Як ви вважаєте, що там робиться в Мукачево? Хто? Розборки, бандитські розборки. Міліція, якби була розумна, бачите, приїхали зі зброєю, відійдіть, відпустіть.
не стріляйте, не захоплюйте. Вони хотіли їх знищити. Всі знають люди, що там на границі перевозилась контрабанда. Є такі чутки, що правий сектор, вони кришували цю всю незаконні оборудки, через це там і зараз такий галас, такі шуми, перестрілки. Оцінює це негативно і потрібно з цим щось зробити. Насамперед, це пану президенту треба обов'язково втрутитись в цю перепалку між тими бандами, групіровками. І потрібно насамперед мирно розв'язати цей конфлікт. Повинно би мирно вирішитися. Тим більше влада повинна взяти це все під контроль і правильне рішення зробити з тим всім. А як ви оцінюєте ці події? Це що? Ну, я не знаю. Ви знаєте, я навіть не можу сказати так. Напевне, якісь свої розборки роблять. Скорше всього. Переділ контрабанди. Та я казала, одне ОПГ з другої ОПГ. І це все. Банд формування і... Більше нічого. Там контрабанда, це ж всі знали, всі, тому що я була і Мукачево, я була і в Берегу, я знаю цю всю картину. Місцеві живуть за рахунок, як вони називають, контрабасу. Київ і винувата в першу чергу влада. Ну і правий сектор, то що зброєю по мирному місту їздити, це я раніше дуже підтримувала, але після правий сектор, але після цих подій, мені, знаєте, якось... Ну, якось не по собі. Я б не хотіла. Ви хотіли, щоб зараз в Тернополі їздили бронетранспортери і люди зброєю ходили? Мені здається, що все-таки комусь дуже не подобається правий сектор, не будемо називати нашу владу. Це моє лічне мнення. Ну і крім того, ще в Закарпатті там розборки між своїми кланами. Ну, правий сектор наступив. Видно комусь на ногу з наших політиків. Елементарні розбірки, це надзвичайно складно, це Україна, це весь час протистояння, розумієте, протистояння. Хто тут, я, скажімо, розумію, правий сектор, це люди, які ближчі до України, які розуміють ідеї, які розуміють ситуацію краще, скажімо, але ці речі робити, я вважаю, не слід. Я хочу сказати, що це все дуже погано. І хочу сказати, що треба і нашій Верховній Раді, і всім робити так, щоб цього все не було. Щоб це все припинилося і щоб це все закінчилося. Це саме основне. Я думаю, що це таке непорозуміння, що воно вирішиться саме собою, тому що люди все знають, і чим воно повинно вернутися кращим для людей, кращим для народу. Якщо ми будемо за межами правового поля, то тоді буде хаос і розбрат. Тобто розібратися, звичайно, з ситуацією потрібно виключно. Не знаю, методами правоохоронних органів, співставленням подій і так далі. Але не допускати такого однозначно допускати не можна. Дуже багато, мені здається, роздувається спеціально, знаєте. Ну, якась сутичка, це люди, це людський фактор. Просто це не треба робити такий сильний дуже ажіотаж. На сході, да, ситуація. Я думаю, що на заході не буде такої ситуації. Я вважаю, що якщо донаправили москаля, то це, мабуть, правильний варіант. Да? Після Куч-Луганська він, мабуть, справиться з тим, що там відбувається. Ну насправді Мукачево і завжди було це. Там хоч люди жили за рахунок контрабанди, там кордон, тому що тут якби всі про це знають. Якщо там реально задіяний правий сектор, то застосування зброї в мирному місці це занадто. Правий сектор почав стріляти в повітря. Те, що я бачив, а той чоловік, що лежав під джипом, хто в нього вистрілив, я не знаю, не бачив. Ну, хлопці молодці, роблять свою роботу, а деталі просто довго розказувати. Ну, молодці хто? Правий сектор чи правоохоронці? Правий сектор. От Мукачево, ну, ви вже поняли ход моїх мислей, це така ж гнусна, взагалі мерзка попытка, мерзопакосна, ну, зробити ще війну, от ще з однієї сторони. Еще раз говорю, это не теория геноцида, вообще какое-то сокращение численности населения. Это, ну, факты. Они видят, что народ у нас, слава богу, что живем в эпоху интернета, люди общаются, более прозревают на вакцинацию, да, на вред каких-то там ГМО, ШМГМО, да, не верят уже в СПИД, в существо. Они уже решили просто тупо колбасить, да, просто тупо убивать, потому что уже, ну, не так легко ведутся на вакцины, на то, на сё. Есть медики, да, которым совесть не дает спокойно засыпать и которые до людей доносят правду. Вот они сейчас тупо нас истребляют самым брутальным, циничным, ну, жестокосердным способом. Ну, это просто убивают. Перш за все, мне кажется, треба было владе разобраться с тем, что там робиться.
а не пускати так на самотек. Як воно є, так все залишити, і по сьогоднішній день так далі все продовжується. Вважаю, що в першу чергу влада цьому винувата. Просто порядок треба наводити, то й все. Безпреділ влади. То, що влада не реагує на цю ситуацію, яка відбувається, на те, що владні органи беруть хабарі, вони дуже корумповані, народу вже просто терпіння не вистачає. От. Це кримінальні розборки раз, і другий влада так само. Це два в одному. Це всі залежить. Бо якщо не будуть контролювати, воно може перекинутись не тільки там Франківську, у Львові. І особливо воно зараз після цих цін, особливо осінню, зимою, і коли люди не зможуть платити, воно буде 3-4 рази більше. Знаєте, шукають ворогів у правому секторі, бандитів, а бандити є в Верховній Раді. Там багато, там шукати треба бандитів. Я думаю, що влада повинна ретельно розібратися у цій ситуації, тому що з одної сторони правий сектор – це структура, яка дійсно має імідж такої політичної сили, яка захищає інтереси громадян і виступає проти бандитського безпреділу. З іншої сторони, методи, якими відбулися ці події і як відбувалися ці події, виходять за рамки будь-яких і моральних норм, і правових норм. Тому держава, якщо це є держава, якщо влада є владою, вона повинна розібратися. Але не тільки з тої сторони, щоб надавити на правий сектор, щоб вони забрали своїх бійців і припинили робити цю роботу. Насправді важко якось дати таку однозначну оцінку, оскільки є дуже багато суперечливої інформації як з одного і з другого боку. Але єдине, що можна сказати, що зброя, насильство, жертви – це завжди негатив. Ось, і потрібно, щоб влада розібралася, але розібралася чесно в рамках закону і винні понесли покарання. Це велике питання, перш за все, до правоохоронних органів, які допустили таке. По-перше, якщо там дійсно була така велика контрабанда, то чому вони нічого з цим не робили? Тобто, що робила там прокуратура, що там робила міліція? Що робила міліція, коли там люди з такою важкою зброєю ходили, і коли там на руках у людей було стільки зброї? Тут немає правих винуватих. Мукачева – це дзвінок. И это такой, скажем, рубеж, который, если мы его сейчас перейдем, то, ну, на мой взгляд, это будет то, что все называют третьим Майданом. Только он будет таким ползучим и постепенным. Іде наступ на добровольчі українські батальйони, на людей, які стали на захист України, щоб захистити її від російських загарбників і сепаратистів. Це предмет для дуже подробного розбирательства силовикам. А нам, як громадянському суспільству, робити виводи, не зная матеріалів уголовного діла, як би рано. Отношення неоднозначне. Просто из-за того, какими методами оно решается. То есть там, где есть оружие, там, где есть погибшие, там, где есть раненые, уже сложно как-то объективно судить о ситуации. Ну, а вообще, наверное, об этой проблеме все знали. И то, что все-таки правый сектор выступил против, нашли силы выступить против, ну, я все-таки поддерживаю. Просто мне не нравится, что во всем этом деле присутствовало оружие. Хотя я думаю, что законным путем такие проблемы не решаются в нашей стране пока, к сожалению. В той части Украины, которая осталась, она достаточно сцементирована, чтобы в ней не было угрозы какой-то гражданской войны. Искусственно ее здесь сделать не получится, поскольку я думаю, что здесь национальное самосознание, ну, как бы те части Украины, в которых его нету, они уже отсечены, к сожалению.